Вітаємо глядачів спільнобачення. Вітаю вас. Представтесь, будь ласка. Я Анатолій Буднік, президент Асоціації мешканців гуртожитків України, голова Всеукраїнської асоціації захисту прав землекористувачів, землевласників. І так як ми буквально два дні назад створили громадянський комітет 1 грудня, тому я представляю ще Київську муніципальну асамблею. Кандидат в народные депутаты по 94 округу Мелидис Ирина Юрьевна. Я також представляю громадський комітет 1 грудня, який тільки що створився. Я підтримую нашу країну, людей, які стоять на Майдані. Я підтримую всі їх питання, які вони задали нашій раді, нашому парламенту і президенту. В нашій державі дуже складна економічна ситуація, і парламент, який зараз діє, не зміг з цим справитись. І тому я кажу, як кандидат народні депутати, що парламент тут треба усунутись, і не потрібно, щоб наш народ такий, який він зараз є, жив в таких умовах, щоб народ мав робочі місця, щоб народ мав можливість навчатись, щоб жінки мали можливість отримати медичне, щоб наші жінки не помирали при родах, щоб наші жінки могли достойно мати забезпечення для виховання дітей. Я хотіла би сказати ще, що наша влада могла це все зробити, але не зробила. Тому потрібно, щоб влада самостійно вирішила піти, щоб не було ніяких суперечок, щоб в нашій владі сьогодні можна було знайти компроміси і передати управління комітету, який би очолив зараз владу, і дождатися нових виборів і президента, і парламента. Дякую. Дякую вам. Маю що додати, пані Анатолій? Так, перш за все, чому я тут? Тому що ще з 2004 року, як нам, м'яко говоря, плюнуло душу, ця гіркота зараз ще більш підсилилася. Перш за все, піднявся народ не за того, що там за якісь політичні амбіції, а тому, що ми не почути. Лідери опозиції сьогодні говорять, от ми підняли, ні. Опозиція прийшла до нас, а не ми до їх. Але чомусь нас опозиція не чує, не хоче з нами спілкуватися. Говорить, ви створюєте свої комітети, говорить, давайте спільний зробимо комітет, координаційну раду, скоординуємо спільну справу разом. Ні, говорить, нас є вже, ми вже такі великі, а ви будете робити те, що ми скажемо. Тобто візьми, падай, уйди, не мішай. Такий номер не проходить. Тому ми буквально позавчора зібрали більше 60 громадських правозахисних організацій, не тільки цивільного призначення, але ще бивши воєнні. Це і контррозвідка, і безпека, і там багато. Всі в одну силу сказали, ми народ, ми здатні це все змінити ситуацію на покращення. Яким чином? Перш за все, сьогодні на Майдані стоїть, по-перше, хаос. Це вже не найстрашніший взрив, це некерований взрив. От, якщо ми направлено зробимо, це буде найменше жертв, а жертви можуть бути. Тому ми пропонуємо сьогодні мирним шляхом це вирішити. Яким чином? Я ще в неділю пропонував Яценюку, коли ми цей прапор принесли, говорили, давайте, сьогодні єдина ситуація, треба зробити установчі конституційні збори України, єдиний орган, який цивілізованим путем, законним путем може змінити систему влади, відсторонити цих керманичів, дуже хочеться крепким слівцям висловитися,
От, і так далі, взяти на себе відповідальність і далі рухатись. Нам єдине, що потрібно від влади, щоб вона не заважала, провести ці збори. Яценюк сказав, я говорю, треба змінити систему влади, систему правовідношень між владою і громадою. Яценюк сказав чітко, нас система влаштовує, ми тільки поміняємо владу. Говорю, якщо ми поміняємо Іванова на Петрова, Петрова на Сидорова, то це нічого не зміниться. Від перестановки до Данків суми не міняються. Треба систему міняти, щоб перш за все скрізь повинен бути народний контроль. Тому що єдине джерело влади – народ, але ж чомусь в Конституції сказано, влада поділяється на державну, виконавчу, судову. А де народна? Ми в 92-му році приймали народний суверенітет, а зробили державний суверенітет, хитруни, м'яко говоря, не буду називати імена. І зараз сьогодні Україна стала як гетто. Це як бандитська резервація. А ми хочемо жити в нормальній державі. Я хочу, щоб мої діти, мої внуки оставались тут, тому що вже налаштовані їхати туди, заканчуємо, говорить, університет, і ми виїжджаємо, папа. А ти як хочеш? Я говорю, ні, я з України нікуди не виїду, тому що може хтось на п'ятому коліні, на 200-му коліні українець, корні наші тут. Тому ми пропонуємо і пропонували вже неодноразово лідерам опозиції, лідерам партій протилежного лагеру. Добре, сідайте з нами. Перш за все, ми приймаємо при участі Європарламенту обов'язково представників, і представників різних міжнародних общественних цих організацій. При їх сутні говоримо, сідаємо, вносимо пропозиції відсторонення діючої влади від керування парламент, уряд, президента. Вводимо тимчасове правительство, як воно говорилось раніше. І на цей період, коли підготовимо, як перехідне правительство, коли підготовимо правову базу, щоб це повинно бути максимум 2-3 місяці, провести вибори в парламент, президента і так далі. Наші всі президенти, які в Україні були, вони нелегітимні. Чомусь ми, коли створюємо ОСББ, ми повинні зібрати власників будинку 50% плюс один голос. Ні один президент не набрав 50% плюс один голос, а від простої більшості. А говорить, якщо ми ОСББ створимо від простої більшості, воно є нелегітимне, недійсне. Тому, шановні, не треба нам дуріть, не треба вашу на уші вішати. Ми спагетті любимо, але це на кухні. Тому ще раз я наполягаю, шановні, ми пропонуємо максимум вам 2-3 дні. Якщо ви з нами не сядете в стіл переговорів, ми візьмемо на себе відповідальність. Ми це не я, не будник, а це діючі громадські правозахисні організації, які протягом багатьох років відпрацьовували механізми, відстоювали людей реально, відпрацьовували проекти народної економіки, виведення із того болота, в якому знаходиться держава, щоб забезпечити і житлом, і належними умовами, і роботою, і фінансовою стороною, забезпечити всіх наших громадян. Не так, от ти тільки українець маєш право, громадян, як в Америці. Він китаєць, він ще якийсь, там іспанець, чи що, але він громадянин від Америки. Так само у нас, ми не повинні ділитися. Схід, захід, ми громадяни України, єдині. Не треба нас релігія, нема поганого Бога. Є погані ті послушники, які не живуть по Божих законах. Тому я ще раз говорю, я тут для того, щоб мирним шляхом, тому що Майдан на грані вибуху. Уже пішли провокаційні дії, розпочинається толканина, невдоволення. Тому давайте найближчим часом сядемо за стіл переговорів. Дякую вам. Дякую вам дуже за вашу активну позицію. Дякую, це спільне бачення.